Доброго тобі здоровечка, чемпіони! Як схуднути на 3, на 5, на 7 кілограм за тиждень для тебе? Все залежно, звісно, від стартової ваги, з якої ти стартуєш. Правило номер один. Як зробити так, щоб твоя вага почала танути? Для початку випиши те, що ти їсиш, в якій кількості. Випиши, скільки їжі в кілограмах ти їсиш. Так, в кілограмах. Якщо ти ще й вегетаріанець, то ти можеш здивуватися, що ти можеш з'їдати близько 2,5 кілограм їжі. Випиши в грамах і в кілограмах, скільки їжі ти споживаєш кожного дня. Це перше правило, це колосально важливе правило, тому що коли ти будеш бачити, як воно виглядає, ти будеш вже по-інакше відноситися до цієї їжі. Чому ми інколи навіть здивовуємось, типу, вау, я їм 2,5 кілограми їжі, це нереально, ні, ти що. Але коли ви починаєте фіксувати, виходить 3, ви кажете, реальність змістилась. Де правда? Що робити? Ось таким чином ми маємо з вами зафіксувати зараз першу сходинку, подивитися, якому кілограмажі ми їмо. На калорії я не рекомендую звертати увагу, калорійність дуже відносна. Другий пункт, який я би хотів на вашому місці реалізувати, виписати ваші проблемні ділянки. Де у вас найбільше проблем у тілі? Які органи у вас, лікарі кажуть, що працюють неповноцінно? Можливо, це вроджені дефекти. Випишіть собі, який орган працює неповноцінно. Наприклад, працює неповноцінно підшлункова залоза. Панкреатит, можливо, якісь відхилення по ферментах, можливо, є відхилення шлунку, можливо, відхилення саме в вашому жовчному міхурі. Треба дивитися, де саме є така локація. Тоді ви зможете вже організувати собі харчування, підлаштуватися під ваші слабкі місця. Але це, як правило, дуже велика рідкість, оскільки відхилення по здоров'ю, вони приходять до нас, і це такий своєрідний дисбаланс, який можна коригувати продуктами. В подальших відео я розкажу саме, як це робити, але зараз просто випишіть собі, тому що якщо ми готові приймати війну, а це війна, в нашому тілі проходить війна, ваш мозок воює з вами. Ваше тіло воює з вами, тому що звички, які в ньому сформувалися, вони хочуть з вами воювати. І це буде працювати проти вас. Тому згуртуйте цю силу. І зараз ми переходимо до пункту номер 3. Пункт номер 3 – це чи не колосально важливий. Зараз ми про нього поговоримо. Дуже простий насправді. Коли ви виписали собі свої продукти, які споживаєте щодня, саме їх вагу, категорію, ви проаналізували відхилення в організмі, які можуть перешкоджати вашому ліполізу, схудненню, так, звільненню ваших гіпоцитів, ця війна, боротьба для того, щоб гліцерин з жировими такими капельками виходив з вашого, як то кажуть, гіпоцитику і використовувався в вигляді енергії в нашому тілі. Ми маємо сконцентруватись на тому, які продукти ви маєте виключити. Ось номером 3 буде. Вимикаємо продукти, які вам перешкоджають. Це номер 3. Це дуже важливо прямо зараз взяти і виписати продукти, які вам заборонені. В такому діапазоні ви маєте проаналізувати, які ваші слабкості не потрібно підпитувати, навпаки, їх потрібно забирати. Ось таким чином ви будете збалансовувати цих 3 таких теоретично фактичних дій. Якщо ви зробите і переведете їх в практику, ви будете колосально здивовані, тому що ваш організм буде почувати себе зовсім по-новому. І це насправді дуже круто. Звісно, про це можна розповідати дуже багато деталізовувати. Я про це буду розповідати, тому підпишіться, поставте собі на дзвоник нагадування, коли будуть виходити відео, щоб ви ловили всю структуру. Ось таким чином я вас попрошу зробити цих 3 простих кроки. Я дуже дякую, що подивились це відео. Також загляньте в коментар внизу, я підготував для вас подарунок. Але нікому не кажіть, давайте це буде між нами, тому що не всі додивляться це відео до кінця. І більшість людей, вони не отримують навіть цей подарунок і не змінять своє життя, тому що в цьому подарунку є колосальна сила. Перевірте, я відповідаю за це. З вами був євродієтолог Ростислав Романів. Дякую за те, що були зі мною. Успіху та класної трансформації вам!